А далі до історії, яка триває, бо пам'ятаєте ось цю конгресменку Вікторію Спарс, яка там закидала на адресу президента чи то пак його оточення деякі не зовсім гарні речі, так вона знову ж таки надіслала чергового листа на адресу Джо Байдена і знову написала про кого. Ви думали? Про очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомляється на сайті Конгресвумен. Ну, зазначається, що це є продовженням попереднього допису, який вона надсилала адміністрації президента іще 8 липня. У ньому вона просила поінформувати Конгрес про Андрія Єрмака, бо він начебто, мовляв, міг гальмувати призначення антикорупційного прокурора, зловживаючи владними повноваженнями. Спарс наголосила, що попри призначення Олександра Клименка антикорупційним прокурором після майже 2 років гальмування цього процесу, як вона вбачає з боку призначенця Єрмака Олега Татарова, вона закликала адміністрацію Байдена все одно стежити за цими процесами. Іншим прикладом зловживання владою Спарс назвала нещодавнє ухвалення таємних наказів про позбавлення українського громадянства без належної процедури. Ну, очевидно, мова йде про Геннадія Корбана. Цей кейс ми також згадаємо, бо там є вже лист багатьох представників і влади, і громадських, і політичних активістів, і мерів міст на адресу глави держави, аби він розібрався, зокрема, щодо ось цієї історії з недопуском на території України Геннадія Корбана, очільника Дніпропетровської тероборони Дніпропетровської області. Да, надзвичайно цікавий кейс. Подивимося, якою реакція буде із боку Банкової, можливо, із боку самого президента Володимира Зеленського.